За 20 років існування театру під керівництвом крихіткої та чуйної, але сильної духом жінки, режисери театру «Тур-де-Форс» Наталії Князевої випущені близько 20 успішних вистав. За цей час театр постійно виступає на різних міжнародних фестивалях і конкурсах, де було завойовано більше десятка гран-прі та почесних нагород. Наразі театр успішно гастролює. Такий успіх був досягнутий лише завдяки бажанню, ретельності і, звичайно ж, любові до своєї справи Наталії Сергіївні. Сьогодні не часто зустрінеш людей, які б створили театр своїми силами без постійного приміщення для репетицій. Тому часто актори театру відпрацьовують новий матеріал в квартирі безпосередньо у свого художнього керівника. Декорації та костюми доводиться теж створювати власноруч. Важко зараз заробити, живучи одним театром. Потрібно, щоб була основна робота. Та все ж таки театр – це ж така магія. І якщо втягнутися, то вже вважай пов'язаний з ним на все життя, підкреслюють актори театру. «Тур-де-Форс» був створений Наталією Князєвою в 1993 році. Його назва в перекладі з французької означає «поштовх до руху». Спочатку театр був драм-пластик-шоу. Це були вистави з великою кількістю акторів, танцями, піснями. Потім стали створюватися менш масштабні постановки з більш чітким акцентом на драму. Зараз в театрі глядачам демонструється нова кротка, лагідна, за Достоєвським, в якій сплелися воєдина спектакль та фільм. Копітка робота над відео актора Сергія Маркова. Зараз театр ставить дві п'єси Анни Яблонської, актриси і драматурга, яка трагічно загинула під час теракту в Москві 24 січня 2011 року. А вже 18 серпня о 19-й в єврейському культурному центрі «Бейт-Грант» глядачі побачать водовіль «Божевільний закоханий» за п'єсою Сологуба, а 19-го – комедію Князєвої «Бажаний тиран». Бажаємо Наталії Князєвій натхнення та творчості, аби радувати й надалі своїх глядачів. Ганна Волошина, GNews.